Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Президент Петро Порошенко підписав закон про введення воєнного стану в Україні. Згідно указу номер 393, воєнний стан вводиться на 30 діб. Гуртожиток за адресою проспект Богоявленський, 340/1, з 22 листопада відключено від електропостачання. Про причини та як люди виходять із ситуації, розкажуть наші кореспонденти. Тож, про ці та інші події більш докладно. У вівторок в підконтрольному Росії Київському райсуді Сімферополя суд арештував 12 українських моряків до 25 січня. А в Керчі на 2 місяці арештували 3 поранених моряків – Андрія Артеменка, Василя Сороку і Андрія Ейдера, які перебували в лікарні. Запобіжний захід їм обирали заочно, в суд цих моряків не доправляли й незалежних адвокатів їм не надали. Українських моряків Андрія Драча і Володимира Лісового заарештували до 25 січня 2019 року. Матроса буксира Яни Капу, Євгена Самидоцького, моряка Юрія, без'язичного командира українського бронетанкера Нікополь Богдана Небелицю заарештували на 2 місяці. Моряка Андрія Шевченка і старшого матроса судна «Нікополь» В'ячеслава Зінченка заарештували до 25 січня. Дениса Гриценка та Олега Мальчука заарештовано до 25 січня. Нагадаємо, у неділю російські силовики захопили 3 українські судна в районі Керченської протоки. У полон взяли 24 людини. 3 моряків унаслідок обстрілу росіян зазнали поранень. Росія звинувачує українців у порушенні морського кордону Федерації. І до інших подій. Президент Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні. 26 листопада глава держави підписав указ про введення воєнного стану в Україні, і в той же день Верховна Рада ухвалила закон про його затвердження. Документом передбачається, що воєнний стан вводиться у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та внутрішніх водах України, Азово-Керченської акваторії. У законі також міститься норма, що у період воєнного стану чи часткова мобілізація оголошується президентом у строки і в областях відповідно до загроз національної безпеці і оборони України. Згідно указу номер 393, воєнний стан вводиться на 30 діб до 26 грудня у зв'язку із черговим актом збройної агресії з боку Російської Федерації, що відбувся 25 листопада 2018 року у районі Керченської протоки проти кораблів військово-морських сил Збройних сил України. І речниця головного управління Національної поліції в Миколаївській області Інна Парфенова прокоментувала готовність Нацполіції до введення воєнного стану на території Миколаївської області. 26 листопада поліція Миколаївської області, як і всієї України, працює у посиленому варіанті внесення службової діяльності. Що це означає? Це означає, що зараз усі сили та засоби поліції зосереджені на забезпеченні безпеки громадян та публічного порядку, а також на нормалізацію оперативної обстановки та повний цілодобовий контроль за криміногенною ситуацією. Що саме робитиме поліція, залежить від тих кримінальних правопорушень, злочинів, які вчинятимуться на території регіону у цей період. Про свої плани ми говорити не будемо, просто поліція виконуватиме професійно свою роботу у залежності від тих подій, які відбуватимуться. Співробітники Міністерства оборони України попереджають, що Російська Федерація продовжує провокації у зв'язку з цим збільшилась кількість російських фейків та вкидів в інформаційному просторі на військову тематику, зокрема у соціальних мережах та стрічках новин деяких засобів масової інформації. Мета цих фейкових повідомлень, виготовлених спецслужбами Російської Федерації та контрольованими ними фабрикою тролій, цілком зрозуміла – посіяти панічні настрої серед українців у зв'язку з оголошенням воєнного стану у визначених областях нашої держави. Зокрема, у деяких ЗМІ та стрічках соцмереж з'являються неіснуючі та відверто абсурдні за своїм змістом нібито накази, директиви та розпорядження від керівництва Міністерства оборони України. Однією з цих несенітниць є нібито наказ міністра оборони України щодо компенсації нестачі автомобільного транспорту у Збройних силах за рахунок авто на іноземній реєстрації, власники яких не розмитнили свій автотранспорт. Міністерство оборони України офіційно повідомляє,
що усі ці нібито офіційні документи та накази, які начебто мають підписи військового керівництва Міноборони та Збройних сил, не існують та є черговими фейками. Також Російська Федерація вдається до інших провокаційних та інформаційних дій в окремих районах вздовж державного кордону України. Як повідомлялося, 27 листопада жителям Путівського району Сумської області, що на території, що територіально межує з державним кордоном з Російською Федерацією, від імені Міністерства оборони України надходили СМС-повідомлення з пропозицією прибути до найближчої військової частини. Подібне СМС зафіксовано і в інших областях. Міністерство оборони України повідомляє, що не має жодного відношення до розсилання подібних повідомлень, та ніколи Збройні Сили України не вдавалися до подібних заходів інформування громадян. Натомість є чимало прикладів розсилки спам-повідомлень російськими окупаційними військами та незаконними збройними формуваннями, що підтримуються Росією на території Донецької та Луганських областей. Тому ця практика окупанта-агресора вже відома. Міноборони України закликає співгромадян не вестись на провокації спецслужб Російської Федерації, перевіряти новини та довіряти лише інформації з офіційних джерел. І Міністерство оборони поки що не бачить підстав для створення в Україні військових адміністрацій. Про це на брифінгу сказав заступник начальника Генерального штабу Радіон Тимошенко. За його словами, їх створюють за поданням військового командування, коли цивільні адміністрації стають недієздатними. Також, каже Тимошенко, поки що немає підстав для введення обмежень прав українців та оголошення мобілізації. Однак планується проведення зборів резервістів. Мобілізація не буде проводитися в тому розумінні, про яке ви говорите. Ми говоримо про оперативний резерв, поки перший, зрозуміло, да? Це люди до 40. Друге, який порядок їх прибуття? З ними будуть проведені збори відповідні, тобто мобілізації не буде. Вони не стануть військовослужбовцями, вони з ними проведуть збори по принципу стрілкового дня. Раз на тиждень будуть проведені. І ми продовжуємо наш випуск. Цієї ночі у Корабельному районі з балкону 6-го поверху 9-поверхового будинку стрибнув 26-річний чоловік. Медики констатували смерть. Трапилося у будинку на вулиці Айвазовській близько 21-ї години. Свідки викликали поліцію та медиків. Від отриманих пошкоджень чоловік помер. Правоохоронці з'ясовують обставини справи. У момент скоєння самогубства чоловік знаходився зі знайомим. Попередньо відомо, це попередні інформації, відомо, що у нього були якісь негаразди на особистому ґрунті. За вказаним фактом, як того вимагає процедура, у відповідних випадках поліція розпочала кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Та проводиться зараз розслідування, направлене на встановлення усіх обставин події. У 21:10 на лінію 101 надійшло повідомлення від медиків про те, що чоловік впав на дах прибудови, яка знаходилася знизу. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій прибули на місце події. За допомогою спецобладнання та рятувальних нож спустили тіло загиблого на землю. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Гуртожиток за адресою проспект Богоявленський, 340/1 з 22 листопада відключено від електропостачання. Причина – борг перед акціонерним товариством «Миколаївобленерго». Ми пользуємося вот такими газовыми плитами, которые, ну, как нам сказали, безопасны. Здесь вставляется вот такой маленький газовый баллончик. Но это только для разогрева, потому как этого баллончика хватает всего лишь на 3 часа. То есть полноценно сварить, покушать, ну, это на один раз. Он стоит 60 гривен. Ну, я заплатила за свет 400 гривен. И в этом месяце уже, ну, использовала вот таких вот 5 баллончиков. То есть я заплатила за свет еще дополнительно, еще дополнительно 300 гривен. Щоб розігріти молоко для дитини, тут використовують сухий спирт. І от придумала ось таку конструкцію, бачите, на противні, от на сухому гарючому, молоко дитині. Варимо так кашу. Хоча сама роботник працює в лікарні, взагалі в хірургії, ніколи не думала, що доживуся. Помагаю людям і все плачу, і не думала, що доживуся от до такого стану. У будинку спільний лічильник. Борг за вересень та жовтень 2018 року перед Миколаївобленерго – 18 649 гривень.
відключають світ, тому що у них... Вони відключають світло, тому що вони вважають, що у них заборгованість. У людей і переплати навіть є. І люди страждають, діти страждають. Ми вже втомились від цього. У нас просто в даний момент з нас просто йде здирництво. У мене шестеро дітей. Є дитина 2,5 роки. Дитина вже 5 днів не мита. В школу діти йдуть голодні, холодні. В школу діти йдуть голодні, холодні. Люди, які не мають заборгованості по сплаті за електропостачання, кажуть, звертались до Миколаївобленерго. Ну, от сьогодні ми їздили в Обленерго, нам сказали, тільки після оплати нам включать світло, багато должників не платять, а ті, хто мають долги, от, приносять мєлоч. І ми остаємося без світла вже 5 днів. У мене троє дітей, я викинула з холодильника всі продукти, я не знаю, як нам бути далі, просто не знаю, ми всі в отчаянні. От дитина плаче в хаті сама. Голодне, холодне і хворе, тому що в садик дитина піти не може, бо хвора. У будинку встановлять індивідуальні лічильники у кімнати. Для цього хоча б 80% мешканців мають зібрати гроші та надати документи до установи. 80% з нашого дому – це 181 квартира. 80% з нашого будинку – це 181 квартира, здано 179 квартир, та залишились всього 2 квартири, але це на лічильники, на договори. В даний момент 102 квартири, тільки договори уклали, тобто ці 79 осіб, вони ще не поінформовані, люди не знають. Потрібно писати оголошення, інформувати, якщо ви здали гроші на лічильники, ви повинні зібрати пакет документів. Ви повинні зібрати ось цей пакет документів. Балансоутримувач будинку – комунальне підприємство «Гуртожиток». Заступник директора підприємства каже, мешканці будинку неодноразово були попереджені, якщо не погасять борги, електропостачання припинять. 251 лицевого счету, допустим, 251. З 251 особового рахунку отримали 112 всього документів. Інші просто-напросто ігнорують це. Не отримують нічого. І проплата. По проплаті за будинком загальна заборгованість 690 тисяч, здається. 694 тисячі. Тисяч, по-моєму. Зараз я точно скажу. 694 тисячі. У Миколаївобленерго ситуацію не коментують. Ми направили інформаційний запит та коли отримаємо відповідь, повідомимо про це. Заборгованість гуртожитку на сьогодні складає 12 тисяч 420 гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І співробітники головного управління ДСНС України Миколаївській області в рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали з інформаційно-просвітницькою програмою до Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи, розташованої в Заводському районі Миколаєва. І сьогодні ми прийшли до вас, щоб поговорити про правила безпеки у різних ситуаціях та пограти з вами. Ви готові? Да! В ігровій формі вихованцям закладу рятувальники розказали про свою професію, показали спецодяг та оснащення. Пожежна рука. І до нього приєднаний, може хтось знає, що це таке? І так запам'ятаємо – пожежний рукав, пожежний ствол, бойовий одяг, ремінь, на якому тримається, подивіться, тут є у нас сокира. Школярі переглянули тематичні відеоролики «Дії у разі виникнення пожежі» про оперативну роботу надзвичайників. До нас у рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали рятувальники Миколаївської області. Вони продемонстрували нашим дітям пожежну автівку, пожежне обладнання, обладнання рятувальників. І взагалі вони з нами працюють дуже тісно. Нашим дітям подобається, як ці люди до нас приїжджають, розповідають, демонструють і відеоматеріали, і своє обладнання, і принаддя. Все, що в них є, наші діти сприймають дуже з великим задоволенням. На закріплення отриманих знань фахівці ДСНС залишили у закладі профілактичні листівки із зазначенням екстреного номеру служби порятунку 101 та рекомендаціями з безпеки життєдіяльності. Євгенія Холубова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.